Людочки добрі, по-перше, звертаюся до всіх тих Східної України, які не можуть розділити принципи Євромайдана. Включіть, будь ласка, YouTube і подивіться, як жила та сволоч, куди він срав, в які золоті унітази. Це все було за наші бабки. Подивіться, як живете ви точно так само, як ми. Тому що я їжджу по всій країні, я бачу, як ви живете. І подивіться, на чому жило то говно. Куди воно срало, чим воно дихало, чим воно їздило. То за наші гроші. Перш ніж бити тих людей в ваших містах, яких є мало, але вони розуміють, хто міняє взагалі щось в цій країні, подумайте, чи ви би хотіли, щоб ваші діти, ваші внуки віддавали свої гроші на те, щоб ті уроди срали в золоті унітази. Люди, не бийте їх. Подумайте спочатку, все можна зробити без крові і без сили. Я вас просто закликаю, вас просто прошу. Для мене нема сходу заходу, всі однакові. Я вас абсолютно однаково люблю і поважаю. Я гордий, що можу говорити і до тих, і до інших на своїй мові, ви мене розумієте. Подумайте, не бийте їх. Євромайдан поміняв масу всього. Появилися молоді люди, які поміняють і тих, що зараз в парламенті займаються фігньою і міжгір'я передають країні, коли, блін, бардак, і треба рішати набагато важливіші питання. Я вас дуже прошу, не бийтеся, подивіться і прийдіть до одного висновку. Хотіли би ви так далі жити чи ні? Хотіли би ви кормити когось, чи ви хочете кормити себе? Дякую вам страшно, сподіваюся, що зрозуміли. І за чого у нас всі біди? У нас всі біди із-за того, що в нас немає потреби. Ми говоримо на політиків, що вони нічого не роблять, потім нам приносять мішок гречки, і ми голосуємо за нього. Тобто ми продаємося фактично за мішок гречки. Коли в кінотеатрі сидить одне мурло збоку, світить всім телефоном в очі і говорить посередині сеансу голосніше, ніж де сеанс, ну мало хто йому зробить зауваження. Ми робили такі експерименти, я робив, потім до мене підходить: «Ой, Боже, ну такий молодець, ви зробили зауваження. А ти чого сидиш? Чого ти терпиш?» І тому люди, от не терпи, скажи, от всю кругом. От кожному хаму треба говорити, що він хам. І тоді щось поміняється. Поки ми будемо сидіти, навіть так через вікно дивитися, на моїй вулиці не стріляють і все нормально, доти будемо воювати, непонятно з ким. А я не голосую по тій простій причині, що я не маю за кого. Я взагалі не вірю нікому. А політики, чесно говоря, сьогодні не хотілося б. Я хотіла пішли б... ви, уроди. Ми покажете? Ми це обов'язково покажемо. Вже був такий випадок в Запоріжжі, я приходжу на радіо, сидить такий чувак. Я отут перед ним, він так дивиться в вікно. Ну і скажите, що ви інтересного подарили своїм дівчатам на 14 февраля? Знаєш, і таке, то вже було десь 15-те питання, таке, ні про що, знаєш, не дивиться в очі. Я так ще відповідав по-чесному, потім він так дивиться, знаєш, по-моєму, машину купив він, чи що, знаєш, він там свою машину виглядає. Я кажу, відро говна, а він, о, прекрасна. Я кажу, ах, прекрасна, блін, то ти так інтерв'ю береш. І, коротше, його почав там пресувати, знаєш. Тобто є люди, яким цікаво, з ними можна говорити навіть ні про що, і буде кльово. А є люди, яким просто не цікаво, то з ними краще не говорити. Щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни. Може, всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш, не розікрали все, привели ту країну до війни, і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самольоти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять. А ми будемо то діло розхльобувати. І тому, напевно, ще одне треба сказати, щоб не забувати про те, що та війна вже давним-давно прийшла. То, що її нема тут, не означає, що її нема. Вона є. Тому що люди гинуть із Кривого Рогу, зі Львова, із Миколаєва, із Чернігова, зі всюди. Розумієш? А величезна кількість людей в Україні робить вигляд, що нічого не помінялося. Ті ідіотські програми веселі по радіо, знаєш, коли веселими голосами розказують про погоду на Донбасі, наче погоду в Криму, то ужасно. Просто ужасно. Вопрос такой. Все-таки говорят, что если человек меняет имя, которому должно было дано от рождения, он меняет свою судьбу. Тебя называют кто-то Кузьма Скрябин, на самом деле тебя зовут Андрей. Вот вдруг тебе была уготована судьба, ну, повелителя мира, например. Андрей Первозванный? Ну да. Все было набагато простіше. Совєтська доба, вона накладала відпечатки, певні канони отримування творчих псевдонімів в залежності від того, яка в тебе фамілія. У мене фамілія Кузьменко, от, і мені з садика приплили Кузьму, і то було зроблено незалежно від моєї волі, так що то не моя робота. Не намагатися від життя взяти більше, ніж воно в стані тобі дати. Не ж не хотіти літака, коли ти можеш купити собі Таврію тільки. І тому я розумію, що я далеко не ідеальний батько. Я з нового року вдома був 27 днів. От, але точно знаю, чоловік 10, в яких діти не мають вільного часу, точно так само.
понятно, що помінялися канони відношення батьків до дітей, але я все-таки прихильник більше такої моделі, де між дітьми і батьками нема отої того Гран-Каньйона, знаєш, такої пропасті, непонятки, що ти не знаєш, як через неї перейти. Я, наприклад, своїй дочці на рівні з якимись там інтелектуальними речами, я їй розказую, що не можна пити вино після водки, тому що ти обстругаєш пів Києва, знаєш. Мені ніхто того не казав, і тому мені прийшлося проходити ті всі ази самому. Знаєш, я там, мама кричала з балкона: «Андрійку, ти де?» Я стояв з бутилкою чорнила під балконом. Знаєш, інтелігентний син інтелігентних батьків, але я мусив пройти ті всі кроки, і ніхто би за мене того не прийшов. От колись мій Новий рік закінчився о 6 годині вечора, знаєш, тому що я випив гранчак водки, думаю, я молодий, енергетичний там козак, знаєш, не вже, і типу не встиг навіть попрощатися, знаєш. То нехай моя мала знає то від... Росіяни їдуть все більше і більше в Україну. Угу. Тогда где же подтверждение пословицы, где родился, там и сгодился? Что украинская фабрика звезд не может здесь дать почву для развития своим... Бачиш, ті історії двоякі. От візьмемо Потап і Настя, та? Вони в Росії існують, вони їздять туди на концерти, але вони живуть в Україні. Та. Є такі люди, які виїхали туди з потрохами, навіть там Наташа Корольова, допустим, та? Меладзе, да, так? Меладзе і так далі. Тобто вони розділяються на якісь такі дві касти. Чекай, що ти питала? Я спрашивала о том, почему Украина не может дать поприще для развития українським звездам. Почему тому, туда бегут? Відсутність національної думки. Яка б вона не була, то не є націоналізм, то є національна думка. То національна думка, то є така доктрина, що незалежно на якій мові людина розмовляє, по-казахськи, по-узбецьки, по-русски чи по-українськи, якщо вона є патріотом тої країни, вона має керуватися якоюсь ідеєю, яка є в тій країні. У нас в країні наразі ідеї нема. Тобто відсутність молодіжних, дитячих, пенсіонерних програм, пенсіонних, які були б спрямовані на те, щоб от жив там дух українця, знаєш. Не беремо бандерівця, не читайте, націоналіста. Дух українця, де б він не був, Луганськ, Чоп, Львів, Одеса чи Чернігів, знаєш, чи Київ. От українець то є та людина, яка живе в Україні і переживає за свою країну. Нам наразі переживають за ту країну ті люди, які ще от там нігтями чіпляються за якісь осколки, розумієш, і пробують там переконати когось. Ти не переконаєш нікого, тому що коли ти пробуєш когось переконати на силу, воно включає агресію. Так само, як я пам'ятаю, включили українську програму в київських школах, воно привело до масової некультурності письма молодих людей. Вони пишуть неграмотно, страшно. Як по-українськи, так і по-російськи. Тому що школа українська, викладання йде на українській мові, не свою рідну російську, так само не знають. От, коротше, катаклізм виходить. Розумієш? І тому відсутність елементарного. От, то насправді, то дуже просто все. Мала вийти людина і сказати: «Люди, говоріть, як хочете, вчіться, в якій школі хочете. От у нас є країна, нам треба її збудувати, щоб то була Швейцарія, там, грубо кажучи, та? Швейцарія 4 мови чи скільки там, і вони собі прекрасно ладять. Та? І от нема такої людини, яка би просто сказала, та людина то є президент. Він має прийти і сказати, покласти руку там на Біблію чи на телефонний справочник і сказати: «Люди, коротше, давайте так от, знаєш, нікого не гнобим. Бандерівці кльові, ті кльові, перестаньте сваритися, давайте там ту історію назад». Знаєш, тому що історію по великому рахунку пишуть ті люди, які самі хочуть в історії лишитися. А історію, яка вона була, ми її не знаємо, тому що вона вмирає з тими людьми, які її робили, а не хто писав. Знаєш, тому 20 років тому нас вчили, що Мазепа мудак, знаєш, нас зараз вчать, що Мазепа крутий чувак. От, такого не може бути. Він як був якоюсь там постаттю, він має мати якусь константу теж, щоб йому спокійно в могилі лежалося. І тому відсутність тої лінії от робить такий бардак. Ти в політику не хочеш? Ніколи в житті. Почему? Почалися б розстріли масові. Я б усіх бездільників просто відправив на Марс. Диктатура. Да, диктатура. Без диктатури точно. Я читаю зараз книжку про Сталіна. Можу тобі сказати, незалежно від того, що в мене половина родини просиділа в Сибіру, ну, блін, як ти не крути, ти без диктатури просто таку країну величезну, якою був Совок, з руїн ти не піднімеш за 10 років до другого місця в світі. Знаєш? Понятно, що мала бути диктатура. Понятно, що куча людей попало під якісь репресії. Ну, ми не знаємо, як то було. Мені моя бабця розказувала зовсім по-інакшому, як воно було, і воно не виглядало аж так страшно. Допустим, якщо ти не ліз проти системи, знаєш, якщо ти ліз проти системи, то понятно, що вона тебе, ти і зараз поліз і там під Маріїнському парку пожар шашлики і покидає яйця, знаєш, в Маріїнський палац, понятно, чим то все закінчиться. Ну, мені кажеться, що ти чоловік, який завжди ламає систему. Я права чи ні? Ні, я не можу її ламати. Я можу констатувати факт. Знаєш, там нас кинули, там, допустим, про Ющенка. Знаєш, ну реально, там чувак, у якого було кворум довіри більше, ніж Папи Римського, знаєш, він просто кинув той народ. Я рахую, він зрадник
зрадник століття, там, номер один. Знаєш, то, що він зробив, то в моїй голові не вкладається. Ну, то моя думка. Інші люди можуть там собі ікони з ним вішати над ліжком. Ну, я рахую так. І тому проти системи йти тупо, тому що вона тебе схаває все одно, що мішка захоче зупинити каток, який пресує асфальт, укатує, знаєш. Ну, не. Я взагалі, я би собі дав таке окреслення, я щасливий алкоголік. Я ніколи не став наркоманом, тому що я не знаю, я перепробував все там по одному разу, але я мусив, знаєш, мусив абстрагуватися від тої теми, знаючи матеріал. І тому я не люблю наркотики за те, що вони непрогнозовані. Ти ніколи не знаєш їхньої дії, ти не знаєш, що з тобою буде. Люди, які курять постійно, вони ніби переконані, якого ефекту вони. Ти одіваєшся, тобі вже стало підмерзла, цікаво. Прохладна. Ну, вніли, каже, такий, знаєш, показник, що і цікаво не роздівається, не цікаво одівається. Скоро в шубі, в шапці, в аквалангу. Ну, скажи, пожалуйста, алкоголь, він прогнозований. Тобто я знаю чітко дозу того кльового вина. Так, і я прекрасно знаю, що воно мені не буде заважати думати, говорити, знаєш, я прекрасно знаю дозу ту, яка буде мені заважати думати і говорити. І я теж таку дозу часом приймаю, просто щоб відключити собі не ж кору головного мозга, тому що її теж треба поспати. З чого би ти почав змінення цього світу? Або взагалі би, може бути, нічого не міняло тут, кутів? Ну, Богом точно я би не проснувся, але я точно знаю, якщо б мені дали можливість відмотати час назад, сказали, чувак, от можеш поміняти як хочеш, Нілочка. Ні кроку я би не зробив інакше, тому що не факт, що я би дожив до того, що зараз. У мене зараз настільки, от шкода говорити на камеру, комфортний час, що якби можна було зупинити час, я би зупинив рівно от 45. Фізично, матеріально, психологічно, ти розумієш нарешті, що ти хочеш від життя. То саме основне. Люди хочуть Porsche Panamera, а мають дерев'яні носки, розумієш? А як можна хотіти яхту, не маючи грошей на Таврію? Розумієш, то коли ти розумієш, що тобі більше нічого не світить, чому кльові касти в Індії? Тому що вони чітко собі живуть і знають, що йому життя уготувало. Що нижча каста ніколи не стане президентом, розумієш? А вища каста ніколи не стане бомжом. Вони собі кожен живе в своєму розмежованому світі, ніхто нікому не мішає. Жорстко, але... Я впевнена, що є якесь основне слово, яке тебе характеризує. От як би ти назвала цю касту? Блін, прийдеться пікнути в ефірі. У мене девіз в житті – не срати іншим людям під ноги, розумієш? Тобто, якщо ти не в стані зробити щось добре, не мішай то добре зробити комусь. І тим ти зробиш вже добре, тому що коли ти йому будеш заважати, автоматично в нього вже, знаєш, вийде або зовсім, або не так. І тому, от, власне, не мішати, а не какати, знаєш? Тому що какати воно взагалі так, чесно кажучи, не естетично, не етично, і воно несе в собі такий внутрішній бруд, знаєш, лишати йому то, від чого ти сам пробуєш позбавити. Його життя забрав автомобіль. Автомобіль, який він обожнював, вважав другою домівкою, об'їздив на ньому всю Україну та Європу. Кузьма чи не щодня був за кермом. В аварію він потрапив, коли повертався з гастролі до Києва і поспішав на літак у чергову подорож. Кермував сам. От і тоді, в Барселоні, він винайняв автівку, таку маленьку, кумедну, зовсім непритаманного йому стилю. Мадам, це рупле. То не дуже по-іспанськи, звісно, але французька мова мене завжди більше будоражила. Те, що Андрій розповів тоді, 6 років тому, ми не показували раніше. Ці слова тоді здавалися буденними і тільки зараз набули пророчого сенсу. Ви чуєте їх вперше. Ти багато взагалі подорожуєш і машиною, не тільки літаком? Ну, цієї машиною ні. Ні, взагалі з Києва. Я бажаю, там моя Toyota, то вона така квартира на колесах. Тобто я на гастролях в ній провожу більшу частину часу, тому що мої пацани виїжджають зачасту вночі, а я... Такий вже старий хрущ, знаєш, мені вночі виїжджати як пізнець. Я собі гарно висипаюся, потім сідаю в свою квартиру на колесах і доганяю їх. От. Воно якось вселяє таку віру, що ти доїдеш нарешті до кінцевої точки. А тебе часто зупиняє поліція? Ні, акуратно їжджу. На мотоциклах ти не їздиш, так? Ні, в мене всі колеги, що були, вони всі на них порозбивалися. Ну, слава Богу, не на смерті, але так, знаєш, поздирали собі епітелії. Знаєш, я, чесно кажучи, спеціально не цей. Не купував собі, тому що я знав, що воно мене затягне, а якщо воно мене затягне, то так до фанатизму. Я не хочу, знаєш, поповнити ряди, що зуби лишають на асфальті.
Міліметраж, йопті. Шлях Андрія Кузьменка трагічно обірвався після концерту в Кривому Розі в рамках всеукраїнського туру. Він довго вагався, чи варто їхати в цей тур, чи на часі зараз взагалі давати концерти. І зрештою зважився, співаючи, збирати кошти в АТО. Ми думали в той тур не їхати взагалі. Він планувався, коли війною навіть не пахло, ну, принаймні в середньостатистичних колах українських. І потім 2 місяці я депресував. Я думав, що я, напевно, не буду нічого робити, не буду їздити на концерти, але потім я прийшов до висновку, що а, хочеться притулитися до когось близького, коли зле. І так само, як мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. То такі, виходить, такі сімейні ті концерти. Ми там більше говоримо, певно, ніж співаємо. Тобто є про що поговорити сама, розумієш. І б, якщо я перестану заробляти гроші, я не зможу нічим допомогти. З мене воякись, який такий, з моїми грижами, з менісками вирізаними. Я там буду рівно півгодини, знаєш, і на тому закінчиться моя бравада військова. А в тилу я досить потужний чувак. Це була наша остання бесіда з Андрієм. На початку останнього в його житті туру. Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт. Дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема. Смерть всім козлам. Пацани, я ваш від мозга костей просто поважаю. Просто поважаю, то мало сказати, що я відчуваю до вас. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви. І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пиждене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас. Так що, вибачаюся за народний жаргон, чекайте в гості. Бульбу і горівку привезу, все решта з вас. Тримайтеся. Нафіга купляти дорогі яхти, нешановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою Олександрія Кривий Ріг. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут докажу. Це Андрій Кузьменко і моя маленька програмка. Я покажу вам вашу країну. Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу країну, то є траса Олександрія Кривий Ріг. Дякую вам за те, що спиздили всі бабки. Хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целюліт жирний? Тут би совість бистренько включилася.
вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатом, копійками, які ви ще вмить не встигли відібрати. Чому ви не пошлете на війну своїх синів? Справедливо. Ой, недобре, ой, біда. Ой, недобре, ой, біда. Чому холодно кровно ви зливаєте країну? І у крові своїй ви власно топите дитину. Скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні винні? Всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам. Тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди воне. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так ніби автобусом, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник впер до роки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди воне. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою.